На початку пленарного засідання міський голова Олександр Симчишин втретє за дві каденції через загострення війни на Сході бере слово з трибуни сесійної зали. 21 лютого, напевно, правильніше буде сказати, 2022 року, Росія зняла балаклаву і вчепила свій шеврон. Росія відкрила обличчя всього-то навсього. Після того міський голова закликає депутатів до нарощування сил перед можливою повномасштабною війною. Третім питанням порядку денного виносять шефську допомогу військовим частинам Хмельниччини. Завідувач міського відділу з питань оборонно-мобілізаційної і режимно-секретної роботи Юрій Шкабура каже, з міського бюджету беруть кошти на військові частини вже 5 років поспіль. За час роботи програми витратили 20 мільйонів гривень. Вони звертаються до міської ради з проханням допомогти їм в ремонті спеціальної техніки або придбанні якогось спеціального обладнання. Попередньо в проєкті рішення з міського бюджету було заплановано витратити на допомогу військовим частинам 1 мільйон 885 тисяч гривень. Але під час пленарного засідання бюджетна комісія пропонує взяти з резервного фонду міськради кошти і збільшити фінансування виключно на бригаду тероборони з 320 тисяч до 1 мільйона гривень, розповідає голова бюджетної комісії Ярослав Каюк. Ситуація, яка склалась на сьогоднішній день, і ми всі це розуміємо, що нам потрібно підсилити всі наші військові частини фінансово. За пропозицію на збільшення коштів та запитання в цілому депутати голосують одноголосно. Наступне питання порядку денного – внесення змін до попередження виникнення надзвичайних ситуацій, розповідає начальник міського управління з питань цивільного захисту населення Юрій Корева. Передбачено фінансування на створення ситуаційного центру цивільного захисту як єдиного центру, де в разі виникнення надзвичайних ситуацій буде акумулювати ситуація для прийняття рішень. На фінансування ситуаційного центру у 2022 році витратять 887 тисяч гривень. На 2023 рік попередньо планують 165 тисяч. За рішення голосує 38 депутатів. Депутат Віталій Худецький пояснив, не проголосував випадково. Після перерви в залі залишається 37 депутатів. Останнім із питань розглядають зміни до бюджету. Хмельницький міський голова на сесії анонсував, із закладених в бюджеті 11 мільйонів гривень одноразової допомоги громадянам, що укладуть контракт з територіальною обороною, будуть виплачувати підйомні кошти в розмірі від 3 до 5 тисяч гривень. Всі люди, які підписують контракт, збирають перелік документів, які їм нададуть соціальному захисту, подають ці документи. Ну і приблизно впродовж місяця, зважаючи на динаміку виплат по одноразовій матеріальній допомозі, ці кошти отримують. Загалом в батальйоні тероборони планується 500 резервістів, плюс порядка 50 оргядра. Загалом на сесії міської ради депутати розглянули 93 питання порядку денного. Діана Колесник, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.